Маршрутки недорого. Перевізники Львова розпродують автівки. Прибуткове середньовіччя. Як заробляє Мукачівський замок? І посольство США відкривають у Єрусалимі. Аль-Каїда вже закликає до джихаду. Ці та інші повідомлення зараз у випуску новин. В ефірі інформаційна служба «Інтер». У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Проросійські бойовики вкотре зірвали розведення сил та засобів у районі Станиці Луганської. Його планували на завтра. Окупанти обстріляли селище з кулеметів, а згідно з домовленостями, відведення має розпочатися лише за умови відсутності вогню. Ворог бив по українських позиціях і на інших ділянках лінії розмежування. Бої точилися в районі Авдіївської промзони, на Світлодарській Дузі та Приазов'ї. Загалом зафіксовано 63 обстріли, двох бійців поранено. Армійці мусили відкривати вогонь у відповідь, так повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ось опять виход. Два виходи і там два прильоти дебевих. Щойно починає сутеніти, на позиціях посилений режим. Перший скрипкою починається стрілецьке озброєння. Кулемет, автомат. Бойовики з укріплень на Ясунувацькому мосту відкривають вогонь. А що це? Калібр 7,62, просто або відсікає снайпер, а відсікає кулеметник, або просто проводить снайпер. Власне, в даному випадку такий хлопок може вказати на те, що використовується бронебійний боєприпас при потраплянні в перешкоду. Позиції противника під пильною увагою наших бійців. Попри те, що кулі часто залітають крізь щілини та отвори, пробиті осколками. Больничку? Залітає часто. А що це? Кулі розривні залітають. Розривається пуля, йдуть осколки. З протитанкової рушниці бойовики розбивають стіни, за якими ховаються наші військові. Одночасно під скрекіт кулеметних черг і рушничні постріли на десантників полюють снайпери. Хаотична стрільба, просто так, щоб постріляти, для того, щоб виманити на контакт і щоб отработав. Спроба виманити бійців провалилася, і бойовики запускають над нашими позиціями безпілотники. Ми його бачимо після того, як він відробляє, ну, як відробляв пошук цілей, определенно побачив, де наші позиції. Після цього йде артобстріл наших позицій зі сторони Ясиноватої. Із секторів, де проживає громадянське населення. Ближче до півночі стрілянина бойовиків нагадує музику. Ребята, короче, відпразнували походу і вирішили постріляти. Музичку включили. Але їм не вдається заглушити гуркіт своєї ж важкої техніки. Під мостом стояв танк у них, там була спеціальна танкова позиція. Ганна Ільїних, Ірина Баглей, Даніель Косаковський, Ігор Щепець з Донецької області. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні до України прибуває Курт Волкер. Спецпредставник Держдепартаменту США планує поїхати на Схід, аби дізнатися більше про тамтешню ситуацію та гуманітарну кризу. Ну, а вже завтра Волкер візьме участь у прес-конференції стосовно додаткової допомоги Донбасу. Агенція США з міжнародного розвитку планує виділити Україні 125 мільйонів доларів. Гроші спрямують на стабілізацію та згуртування українських громад у регіоні та підтримку місцевої економіки, заявили в агенції. Двоє українських дітей, які постраждали у ДТП у Білорусі, досі перебувають у вкрай важкому стані. Про це повідомили в МЗС. Нагадаю, напередодні мікроавтобус з дітьми потрапив в аварію у Кам'янецькому районі Республіки Білорусь. Футбольна команда поверталася з Польщі зі змагань. Встановлено, що водій буса не впорався з кермуванням, і його машина зіткнулася із навантажувачем. 12-річний підліток загинув, ще шестеро з травмами потрапили до лікарні. З потерпілими працюють медики з Мінська. Восьмирічна дівчинка, травмована унаслідок руйнування бетонної стіни у Донеччині, померла в лікарні сьогодні зранку. Трагедія, нагадаю, сталася напередодні у Добропіллі. Там обвалився дашок під'їзду багатоповерхівки. Четверо дітей постраждали, у більшості з них незначні травми, і за фактом відкрито кримінальне провадження.
Патрульній, яку напередодні у Львові, поранив ножем учасник ДТП, необхідне переливання крові. Донорів чекають у центрі переливання на вулиці Пекарській. Жінці потрібна резус-негативна кров першої групи. Вона постраждала під час оформлення пригоди. В аварії зіткнулися два легковики. Водій одного, житель Закарпаття, намагався утекти. І коли поліцейська спробувала його затримати, ударив її ножем. Інший правоохоронець відкрив по чоловікові вогонь. Зараз і нападник, і патрульна у лікарні. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за замах на життя правоохоронця. Законом передбачено за це до 15 років ув'язнення. І львівські теми продовжать наступний матеріал. Перевізники у Львові масово розпродають автотранспорт. Що змушує підприємців закривати бізнес, про це розкажуть наші кореспонденти. Продається маршрутка на дорогу Львів. Кілька оголошень з такими заголовками з'явилися нещодавно в інтернеті. Люди жартують, так ось куди вони зникають, або давайте скинемося і купимо маршрутку для міста. Всі ці автобуси виставили на продаж, усього близько 60. Це фактично третина складу, який обслуговував міські маршрути. Про розпродаж маршруток оголосили перевізники. Ці продаються, ті жовті. Оці, цей продається. Все на продаж? Ну так, це на продаж автобус. Кажуть, бізнес став невигідним. Зароблених грошей ледь вистачає, щоб зводити кінці з кінцями. На виручені гроші перевізники обіцяють відремонтувати старий автотранспорт. Про закупівлю нового й мови немає. В тих умовах, в яких ми сьогодні працюємо, практично жоден приватний інвестор не вкладе грошей, тому що ніхто не має жодної гарантії, скільки часу він буде працювати ще на цьому ринку. Тому що поведінка і стратегія міста, поведінка незрозуміла, а стратегія практично відсутня. Зараз там той чи інший перевізник прийме рішення, що фінально продати весь автопарк і закрити, і тоді взагалі повністю все стане. Місто поставило собі для себе задачу, аби максимально закрити ринок перевезень комунальним транспортом і повністю контролювати ті всі потоки. Утім, чиновники все заперечують. Мовляв, зараз приватних перевізників більше, ніж комунальних. І відразу ж заспокоюють. Для комунального підприємства додатково закупили 150 нових автобусів і маршруток. Це вимушений крок від міської влади збільшувати кількість, тому що перевізники не виконують свої зобов'язання. Тому якщо хтось з приватних перевізників вирішив піти з ринку, вкластися в який-то інший бізнес, ну це його абсолютне право. Відкрити інший бізнес готовий директор цього приватного підприємства. Каже, якщо попит на маршрутки все-таки буде, то він продасть усе. І відкриє автосервіс, щоб більше не мати проблем з чиновниками. Магда Кревяз, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Україна втрачає хвойні ліси і не лише через незаконне вирубування. Разом із ненажерливими браконьєрами дерева атакують жуки-короїди. За 2-3 тижні вони здатні повністю знищити рослину. Як перемогти шкідника і дати шанс насадженням вижити, намагалися дізнатися наші кореспонденти. На півночі Хмельницької області посадки соснового лісу займають понад 60 тисяч гектарів. На перший погляд дерева мають цілком здоровий вигляд, але насправді на верхівках сосен під корою орудують тисячі вершинних жуків-короїдів. Ми можемо побачити отакі отвори, які говорять про те, що цей короїд залазить в стовбур і його пошкоджує. Це мурахи, так? От вона внизу. От бачите, в корі, от ми зараз бачимо. Оце є личинка, яка знаходиться в корі. Аерозйомка зафіксувала зелений килим сосен, побитий сірими плямами. Це дерева, які врятувати вже неможливо. Навіть зелене дерево, воно вже може бути заселено короїдом, тому що верхівковий короїд, покинувши вже дерево, де вже була зроблена його робота, він переселяється на сусіднє дерево. За рік таких генерацій може бути 3, а то й більше. Лісопатолог Володимир Чудак каже, через спеку сосна не може виділяти достатньо смоли, щоб самостійно боротися зі шкідником. В Хмельницькій області станом на сьогодні вражено більше 6 тисяч гектар лісу соснового. Це складає приблизно 12% від площі соснових насаджень. А 6% – це критична цифра. У 2015 році тут були поодинокі випадки заселення. А ось і сам винуватець – верховий короїд. Він випав з-під кори на запах приманки. Дані пастки вони не вирішують проблему. Ці пастки використовуються чисто тільки для моніторингу. Ми безпосередньо на ділянці можемо підрахувати, яка кількість цих шкідників потрапила в пастку.
Лісники переконані, врятувати ліс від навали короїда можна, лише провівши санітарну вирубку лісу. Саме так борються з тією комахою в європейських країнах. Але в Україні з 1 квітня до середини червня вирубування під забороною. Нам необхідно все-таки переглянути, напевне, закон про тваринний світ, де забороняється, є період тиші, який не дає змоги в той період, коли відбувається масове заселення голодним шкідником лісу. За 3 роки короїди знищили в Україні 350 тисяч гектарів лісу. Фахівці застерігають, якщо процес не зупинити, то вже найближчим часом ця кількість може зрости ще на третину. Олексій Пшемиський, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. Продовжуємо випуск новин. Прем'єр Володимир Гройсман та міністр енергетики Ігор Насалик сьогодні зустрілися з міністром економіки Німеччини Петером Альтмаєром. Урядовці, зокрема, виклали позицію Києва щодо будівництва Північного потоку-2. Після перемовин у Києві Альтмаєр збирається відвідати Москву. Співпрацею Німеччини з Росією у будівництві газогону занепокоєні Сполучені Штати. Про це в інтерв'ю німецьким медіа заявив посол США Річард Гренел. Розкритикувала Північний потік-2 і єврокомісар із питань конкуренції Маргрете Вестгатер. За її словами, проект не відповідає інтересам Європи, оскільки для ЄС стратегічно важливо отримувати енергію з різних джерел, аби зменшити залежність від Росії. Нагадаю, Німеччина дала згоду на будівництво газогону своєю територією. Проти виступили Україна та Польща. У Єрусалимі сьогодні урочисто відкриють посольство США в Ізраїлі, яке перенесли із Тель-Авіва. У церемонії, що розпочнеться о 16-й годині, візьмуть участь близько 800 осіб. Американську делегацію очолює заступник державного секретаря США Джон Саліван. Дональд Трамп не приїде, натомість будуть його донька Іванка з чоловіком Джаредом Кушнером. Вашингтон визнав Єрусалим столицею Ізраїлю торік у грудні і ухвалив рішення перенести туди своє посольство із Тель-Авіва. Силовики єврейської держави готуються до можливих заворушень, особливо на кордоні з сектором Гази. Армія у стані підвищеної готовності. І відомо, що через переведення посольства лідер терористичного угруповання Аль-Каїда закликав мусульман і далі вести джихад проти США. Росія може стати країною-вигнанцем через отруєння родини Скрипалів, так вважає керівник Британської служби безпеки Ендрю Паркер. За його словами, Кремль відкрито порушує норми міжнародного права, а дії російських спецслужб агресивні та шкідливі. Паркер додав, що після отруєння з Росії не припиняється потік дезінформації безпрецедентного рівня. Нагадаю, через інцидент з подвійним агентом Сергієм Скрипалем та його донькою у місті Солсбері на знак солідарності з Британією російських дипломатів вислали понад 30 країн. Сполучені Штати готові надати Пхеньяну гарантії безпеки в обмін на ядерне роззброєння. Про це напередодні в ефірі телеканалу Fox News заявив держсекретар США Майк Помпео. На його думку, пересвідчитися, чи справді Кім Чен Ын готовий змінити політичний курс країни, можна буде під час майбутньої зустрічі з Дональдом Трампом. У разі позитивного рішення, американським компаніям дозволять інвестувати в економіку та інфраструктуру КНДР. Раніше Пхеньян стверджував, що готовий закрити свій ядерний полігон уже наприкінці травня. США не відкидають оголошення санкцій проти європейських компаній за співпрацю з Іраном усупереч обмеженням, які Вашингтон запровадив проти Тегерана. Про це заявив Джон Болтон, радник Дональда Трампа з питань нацбезпеки. Водночас Іран висунув свій ультиматум Європі щодо ядерної угоди. За даними Франс Прес, він вимагає, аби країни ЄС у 2-місячний термін надали гарантії захисту іранських інтересів та компенсації збитків, завданих виходом США з угоди. Якщо цього не станеться, Тегеран погрожує ухвалити вимушені рішення. Це цитата. Раніше президент країни Хасан Рухані обіцяв відновити збагачення урану, якщо ядерна угода провалиться. У Дубаї зайнявся хмарочос Дзен Тауер. Ніхто не постраждав, усіх людей з будівлі екстрено евакуювали. Поліція також перекрила під'їзди до місця пожежі. Попри складні умови та погану видимість, вогнеборці локалізували полум'я менш ніж за годину. Причини інциденту з'ясовують.
У пакистанській долині Нілом тріснув підвісний міст. Загинули щонайменше 7 людей. Їх знесло течією. Усі вони туристи. Конструкція впала саме тоді, коли група зупинилася для фотосесії. Ще десяток людей травмувалися. Їх доправили до лікарні гвинтокрилом. Місцева армія врятувала 6. Не можете знищити, то з'їжте. Влада Берліна дозволила рибалкам виловлювати раків зі ставків. Ті буквально заполонили місцеві водойми і стали загрозою для екосистеми. Як вирішують цю проблему, про це далі в сюжеті. Ось ці червоні болотні раки – вихідці з Північної Америки. Але минулого року вони заполонили водойми німецької столиці – Берліна. Місцеві рибалки розповідають, у ставках тварини з'явилися, бо люди викидають їх з власних акваріумів. Ми підозрюємо, що чимало любителів вирощувати раків в акваріумах. Ті виростають до гігантських розмірів, а потім люди випускають їх у місцеві водойми, де ті швидко розмножуються. Вони їдять геть усе – рослини, маленьку рибу, нерест. Але раків вражає інфекція, яка згодом розповсюджується на інші види і загрожує їх зникненню. Ці істоти хворіють на особливий вид чуми, що заражає інших мешканців водойм. Щоб запобігти розповсюдженню інфекції, влада Берліна дозволила місцевим підприємцям ловити їх. Після перевірок у лабораторіях цих раків дозволили вживати в їжу. Від цих раків не тхне мулом чи плісінью. Вони смакують добре, саме так, як мені подобається. З гарною приправою, чесничком просто неймовірно. І, звичайно, під настоянку. Клаус Хід каже, за останній тиждень спіймав таких близько 2000. Він запропонував свій вилов кільком місцевим підприємцям. Але на його пропозицію погодився ось цей дистриб'ютор морепродуктів. Він продає раків під назвою «Берлінський лобстер». Розповідає, вони користуються у нього попитом. Це перший день нашого продажу раків у Берліні. І ми вже маємо кілька замовлень від провідних шеф-кухарів, які хочуть працювати з продуктом. У вівторок ми повинні доставити 5 кілограмів раків. Також ми проводитимо другий тест приготування цього продукту. Сподіваємося, ми зможемо перемогти відомого шеф-кухаря Філіпа Лібіша, який має мішленівську зірку. Місцеві раки на прилавку Матіоса Енгельса уже варені і готові до споживання. Коштують вони 29 євро за кілограм. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. На сонці виявили нову темну пляму. Її зафіксував на відео супутник НАСА. Аби добре роздивитися, явище зняли в ультрафіолетовому спектрі. У НАСА пояснили, темні ділянки на сонці – це нормально. Вони утворюються після викидів сонячної плазми у космос. Ці викиди ще називають сонячним вітром. І він є причиною магнітних аномалій на Землі, і внаслідок яких у небі, зокрема, спалахує північне сяйво. Історичне призначення у Канаді. Жінка вперше стане архієпископом і митрополитом англіканської церкви. 67-річна Меліса Скелтон очолить одну з церковних провінцій – Британську Колумбію та територію Юкон. Ну, а також продовжить бути єпископом у Нью-Вестмінстері. Скелтон виросла в родині адвокатів на півдні Сполучених Штатів. Перед тим, як присвятити себе церкві, вона працювала топ-менеджером у великих компаніях. У Південній Кореї тисячі людей пронесли вулицями Сеула ліхтарики з лотоса. Так місцеві жителі святкують день народження Будди. Загалом у ході взяли участь близько 100 тисяч охочих, а пройшли вони майже 3 кілометри. Не завадив навіть дощ. Тому на вулицях Сеула з'явилися дерев'яний дракон і вогнедишна птиця. На фестиваль приїхали подивитися кілька десятків тисяч туристів. «Стань супергероєм» – один із київських притулків для тварин розпочав акцію з такою назвою. Усім потенційним волонтерам пояснюють, чим саме і як вони можуть допомогти. Детальніше – Ольга Теребинська. Стати супергероєм, не виходячи з дому. Волонтери притулку «Сіріус» взялися проводити зустрічі для всіх охочих допомогти бездомним тваринам. На таких неформальних зборах розповідають, як саме кожен з нас може стати корисним для тварин. Можна допомагати, не виходя, грубо говоря, з своєї зони комфорту. Не обов'язково їздити в приют і
Там многие боятся просто видеть там картину несчастных животных. Можно, находясь в Киеве, находясь даже на своем рабочем месте, уделив 10 минут времени в день, быть очень полезным. Мы акцентировали, что встреча ни к чему не обязывает, никто не будет там, не знаю, просить денег или там какие-то типа там ты должен чем-то помочь. У нас были истории, когда девочка делала татуировки благотворительные с животными и таким образом помогала приюту. Юристи, режисери, маркетологи, журналісти. На першій зустрічі – люди найрізноманітніших професій. Катерина працює креативним копірайтером. Каже, її професійні навички можуть бути дуже корисними для притулку. Я можу створювати контент, починаючи там від написання текстів для посту, для сайту, закінчуючи створенням якихось сценаріїв для роликів, там, якусь інфографіку, тобто все, що зв'язано там з наповненням контенту чого-либо. Притулку «Сіріус» вже 18 років. Спершу розраховували прихистити не більше 250 тварин. Але сьогодні їх тут близько 3000. Засновник притулку Олександра розповідає, щороку Київ виділяє від 100 до 300 тисяч гривень на утримання вихованців. Але такої суми вистачає хіба що на місяць. Утім, міська влада може допомагати не тільки грошима. Для того, чтобы уменьшать количество животных в городе, нужна социальная реклама. Конечно, нужна реклама о стерилизации, о пользе стерилизации, популяризация стерилизации. Нужна реклама о том, чтобы забирали животных из приютов, о том, чтобы помогали животным в приютах, о том, чтобы приезжали в приюты. Посещали. Вот это вот все может, в принципе, могут организовать городские власти. Також, кажуть у притулку, необхідно на законодавчому рівні запровадити обов'язкову реєстрацію домашніх улюбленців. Це допоможе боротися з тими, хто викидає своїх вихованців на вулицю. І просять можновладців попрацювати над механізмом покарання за жорстоке поводження з тваринами, адже більшість з них потрапляють в руки волонтерів після насильства з боку людей. Ольга Теребинська, Богдан Саврудський, Андрій Ірковий. Новини, телеканал Інтер. Музеї не тягар для держави. Вони можуть бути прибутковими і заробляти самі. У цьому впевнена адміністрація Мукачівського замку. Там за останні роки не попросили жодної копійки з бюджету. Як це вдається, коли більшість музеїв скаржаться на хронічну нестачу грошей, дізнавалися наші кореспонденти. Мукачівський замок заснували ще слов'янські князі. У внутрішньому дворі – пам'ятник Федору Курятовичу. При ньому вдалося побудувати унікальний на ті часи колодязь завглибшки 85 метрів. Він вирубаний у кам'яній скалі. Немає відповідей на питання, як це люди могли зробити такими примітивними знаряддями праці. 10 років тому колодязь відреставрували, з дна підняли більше тонни сміття. Серед мотлуху знайшли навіть історичні експонати. Цю бочку, якою піднімали воду, знайшли, коли розчищали 10 років тому назад. Це стара, автентична, така... стара. Красою архітектурних форм і історією замок вабить туристів, а вони – головна стаття прибутків. З кожним роком відвідувачів більше. На травневі свята їх зафіксували рекордну кількість – 10 тисяч. Ця група школярів приїхала з Угорщини. На уроках історії нам розповідали про Мукачівський замок багато цікавого, тому й вирішили приїхати сюди і все побачити самим. Нам дуже сподобалося. Мукачівський замок належав родині Гракоці, яка вела угорську визвольну боротьбу. Це частина нашої історії. Щоб привабити якнайбільше відвідувачів, замку організовують нові виставки. У минулому році в кімнаті музею відкрили експозицію, присвячену війні на Донбасі. Переважна частина експонатів – це речі, які передали мені із 128-ї бригади, із нашої, яка базується в місті Мукачево. Тут великий потік туристів, багато за кордону, багато людей, які не знають реальну ситуацію подій на сході України взагалі. Крім того, в замку відреставрували лицарську залу. Тепер у ній можна проводити весільні церемонії. Нам вже другий місяць поспіль вдається реалізувати проект «Шлюб за добу». Десь 30 пар. За рік замок отримує більше 10 мільйонів гривень прибутку. Цього вистачає на зарплату співробітникам, комунальні платежі і поточні ремонти. Завершуються, вірніше, поточні роботи саме по оновленню фасадів середнього двору та мощення бруківки. Тут був річковий камінь, ми його замінили. У Мукачівській мерії кажуть, замок входить до трійки найприбутковіших комунальних підприємств. Протягом останніх років жодної копійки з міського бюджету на фінансування даної установи не витрачалося. Це не позиція не давати гроші. Справа в тому, що тих надходжень, які надходять на цей спеціальний рахунок, достатньо для того, щоб проводити всі ці роботи.
Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі, як завжди, о 17:40. Тоді ми і зустрінемося, аби поговорити про події дня в цілому. На все добре.